Кожен шостий українець перебуває за кордоном. Згідно статистики Міністерства фінансів, п'ята частина працездатного населення у віці від 15 до 70 років працює за кордоном. Для Закарпаття ця проблема стоїть досить гостро, адже у сім'ях заробітчанство – це вже практично сімейна традиція. 75% закарпатців мають родичів і знайомих, які виїхали за кордон на постійне місце проживання чи на заробітки. Кожен старається вижити, на жаль. Куди їдуть закарпатці? По всьому світу, по-моєму. Якщо оклад у лікаря біля 3000, то про що говорити? У нас край заробітчан, баби, діди ходили до наших. Цілий час. У нас на Закарпатті з роботи завжди трудно. Куди всі мають дівати? Роботи є у нас багато. Робота є, але оплачувано. Мусять йти, сім'ї кормити. На середню нашу зарплату невозможно прожити. Мусять ходити. Я сам ходив 20 років. На Чехію ходив 20 років відробив. Мусив. Ні жилье не купиш, нічого у нас за наші заробітки мусить. Дочці було 3 роки, оставляли на бабку. Я виріс самостійний, я просто виріс без батьків. Толком так само і тато поїхав, і мама, і це проблема. Крім соціальних проблем, коли діти ростуть без батьків, руйнуються сім'ї та родинні зв'язки, на Закарпатті відчувається й брак кадрів, особливо робітничих професій та сфери обслуговування. Не вистачає, дуже багато не вистачає молодих рук тут. Та робота, яка не забезпечує той рівень життя, який би хотів бути у кожного із нас. Ми шукаємо все, як кажуть, краще, як риба шукає глибшу воду, так чоловік краще роботу. Роботодавці б'ють на сполох. Робота в Закарпатті є. Так, згідно з даними Центру зайнятості за період 2017-2019 років, у краї створено понад 23 тисячі робочих місць. За цей час працевлаштовано 50 тисяч з гаком чоловік. Вакансій наразі в області більше 12 тисяч. Якщо в Україні середня заробітна плата у травні становила 10 269 гривень, то в Закарпатській області вона трошки нижча, але великої різниці немає. Наприклад, на 1 травня, по офіційним даним уже статистики, середня заробітна плата становила 9 071 гривню. Із європейськими країнами, які є нашими найближчими сусідами, суттєво відрізняється. Можливо, це і є основним чинником, який спонукає закарпатців виїздити для працевлаштування за кордоном. Люди кажуть, для того, щоб залишатися працювати тут, необхідно підняти оплату праці, забезпечити легальну заробітну плату, а не у конвертах, соціальні гарантії. А поки існуватиме великий розрив у зарплатах та рівні життя, закарпатці їздитимуть на заробітки, а у паспортних столах на кордонах будуть черги.